Вакансії на посаду медиків, бухгалтерів, а також будівельників, складальників системних жгутів та кухарів. Всі ці посади доступні для шукачів роботи на теренах Хуського району. Зараз проблема з підбором персоналу. Немає працівників на вільному ринку. Дуже обмежена кількість осіб, які шукають роботу. Раніше у нас було претендентів на одну вакансію 5, навіть до 8 претендентів на одну вакансію. Тепер, навпаки, вакансій є багато, вакансії різноманітні, так само і розміри заробітної плати. Є вакансії там, де і пропонують роботодавці 20 тисяч заробітну плату, але працівників мало. Для медичних працівників оклад стартує від 8 тисяч гривень та в залежності від кваліфікації та спеціальності зростає. У різних сферах економічної діяльності найбільш затребуваними є останнім часом вакансії медичний персонал. Це і лікарі, і молодші медичні сестри та медичні сестри. Вакансії є по Хуському району, я можу сказати, як у санаторних закладах, так і у різних приватних підприємств. Таких вакансій є багато. Діапазон заробітної плати – це, звичайно, що у молодшого персоналу мінімальна, а у такого лікарі з вищою освітою та стажем роботи також є до 20 тисяч. Як розповідають в Хуській філії Центру зайнятості, бухгалтери зараз також у дефіциті. Адже спеціаліст повинен володіти сучасними технологіями та вміти працювати з необхідним програмним забезпеченням. Нова тенденція – досить на ринку праці недостає бухгалтерів. Наразі маємо по Хуському району найменше 5 вакансій для бухгалтерів. Вимоги, які змінюються програми комп'ютерні, тому ті бухгалтери, які вже адаптувалися і працювали на попередніх програмах, вони не завжди можуть опанувати. Над цим ми працюємо, тому що наша служба зайнятості має досить великі такі перспективи. Шукають працівників і підприємства. На теренах району таких 3. Пані Мирослава зізнається, роботодавці відкриті до співпраці, тому в разі потреби для потенційних працівників відкриті необхідні курси для підвищення кваліфікації та опанування необхідних навичок. Для в'язальників, схемних жгутів та монтажників, які працюють у цих галузях, там розмір заробітної плати, оклад мається на увазі, від 12 тисяч, і, звичайно, що оскільки робота позмінна, кожна особа може заробити 15-16 тисяч. Це підприємства, які знаходяться в нас на території. Доступні для шукачів роботи і онлайн-платформи для працевлаштування. Є у нас такі, по-перше, сайт Державної служби зайнятості. Там всі по Україні є вакантні місця і посади. Є також програма «Є робота», де всі-всі вакантні вакансії, які є в роботодавців, доступ з різноманітних сайтів. Ми безпосередньо, служба зайнятості, працюємо із сайтом «Робота.ua». Всі, котрі роботодавці бюджетної сфери, неприбуткові, ми маємо навіть доступ самі розміщати їхні вакансії на сайті робота.ua. Наразі близько 100 осіб у пошуках працевлаштування у місцевому центрі зайнятості. Значна частина з них – українці з числа ВПО.